Масштабне розширення моторбанку. Відтепер Запорізький банк у місті Лева. Як відбувалось відкриття відділення? Далі у сюжеті. Історична частина Львова – вулиця Михайла Грушевського, 20. Свято, до якого могли долучитися усі поціновувачі стабільності та надійності. Саме тут відбулось відкриття чергового відділення Запорізького банку. Ми готові обслуговувати всі верстви населення, любих клієнтів. Ми універсальний банк, тобто це і фізичні особи, і корпоратив. Але направленість банку, вона така, що ми більше працюємо з малим середнім бізнесом. Моторбанк – сучасний стрімко зростаючий банк, активи якого вже складають 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Про перспективи та розвиток Моторбанку розповів його головний акціонер. В'ячеслав Богуслаєв підкреслив, що необхідно шукати нові шляхи та брати дешеві європейські кредити. Звичайно ж, у підсумку від діяльності та розширення банку повинен виграти в першу чергу пересічний споживач. В'ячеслав Богуслаєв наголосив на тому, що головне завдання банку на сьогодні – це домогтися поваги та довіри населення. Моторбанк несе повну відповідальність за ті вклади, які довіряють установі люди. Розвиток банку доволі амбіційний. Ми поставили собі такі плани там, на стратегію на 3 роки, збільшення активів там, 2 рази, розвиток прибутковості також у рази. Це не просто амбіції, це доволі вивірена політика банку і стратегія нашого акціонера Богуслаєва В'ячеслава Олександровича. Головний акціонер та керівництво банку не збираються зупинятися на даному етапі. Це підтверджується тим, що незабаром відбудеться відкриття нових відділень в Київському, Харківському, Одеському, Полтавському та Вінницькому регіонах.